На полі в 145 гектарів колоситься пшениця. Кожен колос, за словами аграрія Василя Васильовича, зараз вагою майже 1 грам. Наливається колос швидко, бо з початку червня землю рясно поливають дощі. Якщо так триватиме і надалі, з гектара поля зможуть зібрати не менше 4 тонн врожаю. А це, кажуть фахівці, відсотків на 25 нижче, ніж планували. Весна була м'яка, що не дуже добре для зимової пшениці. Плюс весняна посуха негативно сказалася, але кінець весни, початок літа, підтягли трохи пшеницю, і здається, що вона набере трошки. Чому на полі, де пшениця з міцним стеблом та налитим зерном, врожай очікують менший, ніж торік, Василь Васильович демонструє наочно. Оце була одна зернина, вона дала 5 паростків, і повинно було бути 5 колосків. В зв'язку з засухою 3 відмерло, 2 залишилося. І вони неповноцінні по розміру. Експерти розповідають, пшениця та ячмінь перезимували добре, але посушлива весна зробила свою справу. Найбільше, кажуть, постраждав південь області – Нікопольський, Криворізький та Широківський райони. В інших місцях регіону, запевняють, врожай буде непоганий. В цілому, якщо порівняти з минулим роком, ми отримаємо приблизно ту ж саму ситуацію по урожайності, з моєї точки зору. Але ціни зараз трохи вище. Якщо в минулому році пшениця стартувала з 5 тисяч гривень форварди, зараз вже деякі трейдери пропонують до 6 тисяч гривень. Плюс 15-20% к стоїмості аграрії получить. Дніпропетровщина вважається найбільш аграрною в Україні. Маємо майже 2 мільйони гектарів посівних територій. Вирощують здебільшого соняшник, пшеницю та кукурудзу. Їм червневі опади тільки на користь. Кукурудза в доброму стані, вона не хворіє. Добре розвинена коренева система. І саме рослина видно, що вона здоровий вид має. Не пасе задніх цього року і соняшник. Аграрії також чекають на добрий врожай. З насіння виготовляють олію, частину її експортують до країн Євросоюзу. У 2019-му в Україні її виробили понад 6 мільйонів тонн. Цього року очікують не менше. Ми займаємося тільки першим місцем по експорту олії соняшникової. Тобто в цьому році теж такі сприятливі прогнози. Соняшника посіяно десь близько 6 мільйонів гектарів. В принципі, десь, я думаю, 14-15 мільйонів тонн насіння ми зберемо. На полях нашої області, кажуть, висаджують здебільшого культури українських селекціонерів. Наші сорти пшениці, кукурудзи та соняшника найбільш витривалі і до перепадів температури, і до шкідників. Саме вітчизняна селекція, вона адаптована до наших умов. І, в принципі, іноземні компанії, вони сюди впроваджують свої сорти, але вони, на жаль, не витримують ще поки що цього негативного впливу зимівлі. І часто ми бачимо чи загибель, чи зріжені посіви, і таке інше. А от ріпак цього року у нашій області весну пережив не скрізь. 10% сходів пересівалися. Цьогоріч розраховують зібрати врожай менший за минулорічний на 20%. Увесь вирощений ріпак Україна експортує. У Європі з нього виробляють біодизель. Більш точні прогнози щодо врожаю ріпаку, соняшника та кукурудзи, кажуть аграрії, можна буде робити наприкінці липня. Зараз більш зрозуміла ситуація з озимою пшеницею та ячменем. Останні планують збирати вже за тиждень. Юлія Демченко, Євген Ковденцов, Open News, телеканал «Відкритий».